Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу один юнак, підійшовши, сказав Ісусові: «Учителю, що доброго я маю робити, щоби мати вічне життя?» Ісус же сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один. А як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, шануй батька та матір, любитимеш ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я. Чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай, що маєш, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною». Почувши слово, юнак відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, зараз в проповіді згадаю лише кількома словами про перше читання. Далі перейдемо до Євангелія, це буде основна сьогоднішня думка. Про перше читання хочу лише згадати, тому що в книзі суддів ми сьогодні читаємо про те, як робиться такий погляд, можна сказати, над поколіннями, де розглядається ситуація не однієї чи кількох людей, а де розглядається ситуація поколінь, як єврейський народ жив, що робив. І тут перед нашими очами постає така певна синусоїда, що люди, які слухалися Бога, люди, які вийшли з Єгипту, люди, які отримали міста, виноградники, міста, яких не будували, виноградники, яких не садили, отримали в посілість багато чого, живуть. Можна сказати, що ну тільки живіть, поживайте, добра наживайте. Ні, хотілося їм без кінця, як тут читаємо в цьому тексті, то вони поклонялися Ваалові, а то Астарті. Покинули вони Господа і почали служити Ваалові та Астарті. Тому й запалав гнів Господній на Ізраїля і віддав їх у руки грабіжникам, які грабували їх, і продав їх у руки ворогам їхнім навкруги. Страшний текст. Жахливий. І відштовхуючись від цього тексту, ми з вами також можемо подивитися про те, що, наприклад, наш народ ще не оклигав, ще не прийшов до тями після того, що з нами сталося 100 років тому, рівненько, після того, як люди, багато хто сприяв цьому, боролися з Богом, закривали церкви. Так, були якісь там комісари червоні, була десь там червона армія, але багато хто це були також наші люди звідси. Так, були заїжджі, так, були окупанти. Але окупанти шукали собі співпрацівників. І ті співпрацівники робили саме те, що робили. Зачиняли храми або перетворювали їх на якісь склади, це в найкращому випадку, або їх просто-напросто підривали динамітом, вибухівкою, знищували. Тепер місця навіть немає по тому храмі, тільки десь там люди кажуть, що колись там був такий-то і такий-то храм. І цього всього було насправді дуже і дуже багато. Я думаю, цих історій ви знаєте теж дуже багато. Це все сумно. Минув час, початок 90-х років, кінець 80-х, величезний бум.
можна сказати, навіть такий релігійний вибух, тому що після заборон, після того, як людей там виганяли з партії, не допускали до якогось кар'єрного зросту, після того, як десь там в школі ставили на лінійках, на посміховисько, раптом це все зникає. І зрозуміло, що пружинка, яка була стиснута, вибухає, люди масово йдуть до храмів, маємо великий бум в семінаріях, маємо зріст по багатьох параметрах. А тепер бачимо, якось цей бум вже знов пройшов. Чому? Ну, бо то, що було сконденсувалося в тій пружинці, воно вже якби своє відхиталося. І тепер тихою сапою потрібно працювати далі. А далі ми бачимо, що є вже нові небезпеки. І нові небезпеки, так як тут сьогодні про цих євреїв читаємо, що поклонялися Астарті, хто це та Астарта? Астарта і Штар – це вавилонська богиня розпусти, які поклонялися. Ну і пам'ятаєте, я вам цю цитату вже не раз наводив, як в школі почув думку однієї бабусі, моїх однокласниць, яка сказала неймовірно точну характеристику теперішнього часу. Вона десь там прийшла до свого сина в кімнату, подивилася, сплюнула і сказала: «Ти подивись, га, колись образи на стіни вішали, а тепер голих баб вішають». І ну, подивимося, що зараз на повному серйозі у Верховній Раді говориться про те, що давайте легалізуємо порнографію, проституцію, щоб в нас були публічні будинки. Тобто на повному серйозі про це говориться, і люди також на повному серйозі кажуть: ну так, а що в цьому такого? Це ж бізнес, це ж заробіток. Ну так, але що з душею цих всіх людей загублених? Що з цими душами? Ну і тут ми бачимо так, коли євреї старозавітні, за часів епохи суддів, а де ось Україна, яка так само Іштар чи Астарті поклоняється так само. Ну і це все, звісно, гидко, мерзотно. Ну які наслідки? Наслідки ми також з вами знаємо, тут далеко ходити не треба. На цьому залишимо те, що було в першому читанні, перейдемо до основної теми, що є в Євангелії в сьогоднішньому фрагменті. Фрагмент нам знайомий, ми його з вами неодноразово обговорювали, ну і сьогодні також маємо таку можливість обговорити. Ситуація з кількома сторонами. Ситуація з кількома гранями. Дуже важливо вміти і відрізнити одне від іншого. Бути мудрою людиною. Мудра людина вміє відрізнити хороше від поганого, доречне від недоречного, своєчасне від несвоєчасного. Так? Ну і ми з вами, читаючи Євангеліє, набираємося цієї Божої мудрості, намагаємося бути людьми, які думають так, як думає сам Господь Бог. А для цього прислуховуємося до того, що він каже і як він каже, або як він відповідає на те, що йому кажуть. Приходить хлопець. Того часу один юнак, підійшовши, сказав Ісусові: «Учителю, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ну, здавалося б, не слова, а бальзам просто на душу. Як гарно цей хлопець підійшов, як він гарно звернувся, як він, ну, взагалі просто тут розтаскувати на цитати і самому так говорити. І учителю, тобто він назвав його Раві, не просто хтось там десь, там якийсь там мандрівний фокусник, який ходить, людей навчає, щось там робить, якісь чудеса. Ні, звертається до нього учителю, Равуні. Зверніть увагу, що такими самими словами до Ісуса зверталися і апостоли. І, наприклад, та сама Марія Магдалина, так само Равуні до нього зверталася, саме через це слово, через це звернення вона його впізнала в саду одразу після Воскресіння. Учителю, ну, тобто звернувся, краще не буває. Що доброго я маю чинити, аби увійти в вічне життя? Ну, і про вічне життя питається. Не про теперішнє, не про задоволення, не про заробіток, не про якісь ще інші земні блага. Питається про вічні блага і питається, що доброго я маю чинити. Тобто, ну, насправді, на перший погляд здавалося би, що ідеальна розмова, ідеальне питання. Тут ідеально абсолютно все. І нічого поганого в цьому бути не може. Але Ісус же сказав йому: «Чому питаєш мене про добре?» І тут ми дивуємося дуже сильно, тому що, ну як так, до тебе так по-людськи звернулися, так гарно звернулися, а ти йому так, Ісусе, негарно відповідаєш, ну як так може бути взагалі, як так до людей можна звертатися взагалі? Він ж гарно спитався, він добре спитався,
А Ісус відказує, чому питаєш мене про добре? Ну, якщо вже не Ісуса питатися про добре, то кого можна було би сказати, гримнути дверима, розвернутися і піти, сказати, що ж тут таке відбулося? А відбулося те, що Ісус побачив не тільки його слова, почув не тільки його інтонацію, але побачив справжню його мотивацію, що в нього стояло за тими добрими словами. Добрий тільки один, мається на увазі Бог. А як хочеш увійти до вічного життя, дотримуйся заповідей. І тут хлопець не здається, він далі закопується, він далі намагається створювати враження якоїсь гарної філософсько-релігійної бесіди і намагається питатися, яких заповідей? Ну, тут Ісус вже перелічує 10 божих заповідей, починаючи з тих, які стосуються людина-людина, які стосовно Бога пропускає, і перераховує найочевидніше. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, перераховує. І тут цей хлопець втретє вже, зверніть, будь ласка, увагу, закопується, тому що він ще не усвідомлює, що Ісус його розкусив, що Ісус зрозумів, що є справжньою його мотивацією, і чому він каже і робить те, що робить. Так це все зберіг я ще з малку, що мені бракує? Ісус йому відповів. Ну, тут Ісус вже, можна сказати, вкотре не витримав і каже вже, є як насправді, виводячи його абсолютно на чисту воду. Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай, що маєш, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, тоді приходь і йди за мною. Сказав те саме, що казав апостолам. Апостоли лишали там, хто човни, хто якісь, хто податківцем був, хто ще якоюсь іншою професією займався, лишали і йшли за Ісусом. І тут цей чоловік, який так груди колесом вперед вип'ячив і каже, та я і те можу, і те роблю, і те роблю, і з дитинства мого, і взагалі я весь такий молодець. Чого він хотів? Він хотів, щоб Ісус його похвалив. Він від Ісуса абсолютно не чекав якоїсь поради. Те, що він каже від самого початку, в другому і потім вже і в третьому питанні, він себе насправді закопує, тому що він не розуміє, що Ісус бачить серце, що Ісус бачить, як є насправді. Кажучи гарні слова, він насправді не очікував почути на них відповідь. Кажучи, учителю, що я доброго маю чинити, щоб увійти в вічне життя, він не чекав, що Ісус йому почне казати про заповіді, не почне казати, що йому робити. І абсолютно очевидно, що він не чекав, що Ісус йому скаже, йди, продай, що маєш, і йди за мною. Ні. Він хотів лише одного єдиного. Чого? Ви вже здогадалися. Щоб Ісус його просто похвалив. Просто похвали мене, який я молодець. Я вже хороший, я вже ідеальний, я вже досконалий. Мені вже нічого більше робити не треба. Тому що те, що я роблю, це вже дуже багато. І тут ми бачимо, що насправді за душею в цього юнака багатого стояло гниле серце. Він лицемірив. Він не хотів насправді отримати ніякої поради. Він просто хотів показатися перед Ісусом, який це він молодець. І хотів, щоб Ісус йому сказав, ох так, ти молодець. Ти вже робиш настільки все ідеально, що краще зробити це вже абсолютно неможливо. І тому ти весь молодець, тобі більше нічого робити абсолютно не потрібно. Але Ісус бачив його серце, і тому Ісус замість похвали, ну, ти просив поради, я тобі даю пораду. Але він не був готовий почути таку пораду. Таку пораду почули апостоли, таку пораду чулись великі святі, там Франциск Асізький, багато яких інших святих, які не те, що залишили якусь бідність, а залишили багатство і обрали цілком добровільно якусь бідність. Ну, так як герої сьогоднішнього дня, так само 50-й. Цей юнак не був до цього готовий. І сьогодні ми з вами основну таку проблему, виникаючи з цього Божого слова, бачимо нечисте серце, несправжні наміри, лукавство, а також прагнення похвали. І з одного боку, подивимося, що похвала є важливою. Потрібно вміти хвалити. Хвалити взагалі потрібно.
І якщо ми говоримо, наприклад, про педагогічний вплив похвали, то для будь-кого, хто чує якусь похвалу, це важливо. Важливо почути, що ти щось робив, старався, в тебе ось це вийшло, це вийшло, це вийшло, але це і це, наприклад, не вийшло. Не буває так, що виходить абсолютно все ідеально. Але важливо вміти похвалити, важливо вміти це сказати. І тому, дорогі батьки, татусі, мамусі, дідусі, бабусі, якщо ви маєте своїх діток, онуків, то поставте собі, будь ласка, таке запитання, чи часом ви не думаєте, що не буду хвалити, бо перехвалю. Є така проблемка, в сьогоднішнього юнака вона є, але хвалити потрібно. Зверніть увагу, що Ісус до якогось моменту, поки бачив, що цей хлопець насправді не розуміє, що Ісус його розуміє, Ісус його хвалив. Він казав, що ти робиш, насправді відповідає, веде з ним діалог, намагається втримати ще розмову в певних рамках пристойності. Хвалити насправді потрібно, і насправді це важливо. Потрібно помітити добру річ. Потрібно сказати про цю добру річ. Не біймося хвалити інших людей. Не біймося, що перехвалимо. Біймося того, що недохвалимо і не будемо, що будемо скупі на цю похвалу. Тому що якщо йдеться про виховання дітей, то, як правило, десь там вихователі, батьки, дідусі, бабусі думають, що якщо щось добре, то про це говорити нічого не потрібно, бо так має і бути. А от як щось погане, то скажу тільки тоді. В результаті що ми отримаємо? Що така молода людина чує тільки щось зле. Тому що коли добре, вона не знає, що це добре, бо їй про це не кажуть. А коли зле, то постійно щось зле. Зле те. І вона постійно не впевнена, не знає, що їй робити, не знає, як їй бути. Тому так, потрібно хвалити. Це якщо стосується інших людей. Інших ми з вами повинні хвалити. Натомість, якщо йдеться про нас з вами, то ми, коли чуємо похвалу, будьмо мудрими людьми і пам'ятаємо, що з одного боку нас можуть похвалити щиро, і це правда, справді так може бути, з іншого боку нас просто можуть брати на гачок. Скільки різних було в мене особисто ситуацій, що до якогось моменту хвалили. А потім, коли робив щось не так, як подобалося якійсь людині, чи не таким чином, чи не тоді, чи ще якось так, то тоді та вся похвала переростала в миттєву якусь таку навалу, лавину, якоїсь ненависті, озлобленості. Чому? Тому що та похвала насправді також була не щирою. Вона була тільки для того, що от зроби так, як я хочу, бо я тебе похвалю. Можеш похвалити, можеш не похвалити. Тому ще раз, не хотів би, щоб ми заплуталися. Якщо ми бачимо, що хтось зробив щось добре, не скупімося на те, щоб похвалити. Це важливо, це потрібно. Натомість, якщо нас з вами хвалять, то будьмо мудрими. Намагаємося з одного боку прийняти, якщо це щиро, так може бути. З іншого боку, будьмо мудрими і намагаємося помітити, можливо, через цю похвалу просто на нас хочуть вплинути, що роби так, як я хочу, весь час. Бо я тебе похвалю. А як не будеш робити так, як я хочу, то я тебе хвалити не буду. Можеш хвалити, можеш не хвалити, але для дорослої людини це має бути байдуже. Чи тебе сварять, чи тебе хвалять, я маю бути спокійний і робити своє. Незалежно від похвали, чи від того, чи сварять. На кінець сьогоднішньої проповіді прочитаю мудру притчу Павла Глазового під такою ж назвою «Похвала». «Ахи!» – гукнув старий павук, уздрівши юну муху. «Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки. Я все покинув би й пішов, хоч би на край світу пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскриня синя. А муха дзись і тільки раз попала в павутиня». І зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух. Слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.